день следующий. Вчера была выкопана тут картошка на этом участке и выше, да я вам показывала. А на следующий день, десь ближе к середине дня, начал накрапать дождик. Пішов, все, як ребята и говорилося раннее видео. Картошку, яку я не успела перебрать, я її накрила клеенкою. Там находится гранада. Вот. Тут у нас маленько, а тут вся картошечка. Вот она под клеенкой и грубо постелена солома. Не геть щільно прикрыто. Тут я оставила кастрюлю. И тут вот такий вот ящик. Там картошка деяка порізана і де такими повреждениями. Це хорошо, що картошка знаходиться не просто на землі, а знаходиться на соломі. Вона все равно буде дышати. Так. Що я вспіла тільки перебрати? Вспіла перебрати. Тут у мене знаходилась рання картошечка. Все, що я вспіла з утра перебрати. Може б я і ту перебрала, якби не була відвлечена на хазяйство. Це картошка 40-днівочка. Її неудобно в ящики складжувати. Вона отака от кругла, як груші, як яблуки. І вже наверху, якщо ящик на ящик ставить, це невдобно. Я меленьку зверху. Так само аналогічно і гранаду. Я її ставлю як селедку в бочках, отак вдоль, а потім зверху таку помельче. Накрила фанерою. Фанера заступи такі має, чуть-чуть бортики подальше. І теж знаходиться на соломі. Можна було б рейку поставити, одну і другу, щоб на рейки на щитку такому були, но дощ тихенький, не такий лівнівий, плюс це йде на возвишеності, не на рівній поверхності. Якщо це була рівна поверхність, то, звісно, було б поставити на рейки або на якийсь такий щиточок, щоб було повище. В случае, якщо буде воду нести, щоб нам не підмило, не підмочило картошку. Ой-ой-ой, нарушила Ліна хатки. Нарушила хатки. Так, от так от. Все, пускай вона тут знаходиться. Так що ця картошка попала під один дощ. Ну він такий був щадящий. І попала під вторий лівнівий дощ. Лівень такий замочив, земля дня 3-4 була така мокра. І картошку копали, я показувала. І от якщо би я не прочитав луну, не придержуватися мого лунного календаря, то оцей дощ, а він буде йти оце вечором, тобто він в обід почався, і зараз вже 8 часов вечора, і він помаленьку такий тьопий, і завтра, скоріше всього, він буде ще завтра. Може, десь до обіду. І после тих двох дождей, после спекучого такого сонця, 37 було в тіні у нас, то, звісно, ця дополнительна влажність для цієї картошки обійшлась би, гнить би вона почала, вона б ще б напилася раз води. Пускай вона вже тут постоїть, все одно не в воді, а на соломі клеенка, плюс це не день, а ніч. И резко, ребята, похолодало. Резко похолодало. Я, бачите, одела даже зимнюю теплую кофту. Резко похолодало. Так что картошечку, единственная какая недоработка, надо было мне успеть ее перебрать в ящики и поставить на щитки. И ее укрыть сначала так можно и фанерой, потом можно тканью, и потом сверху пленкой от воды. И все. Отак би було правильно, но не успіла. А не успіла, тому що ще в мене є животні, яким треба зробити корма. Коли яких треба убратися, їм ж і підготовити дати
зеленую массу и так далее. И что я еще не доработала, не успела. Значит, по этому участку я его подготовила, кинула сюда сидераты. Вот, трех видов, да, горчица, кукуруза, горох. И все, и отлично. И вот этот дождик піде, он сейчас нам прижме всю всю почву, и будет вообще шикарный вариант. Можу сказать, я умница и молодец по этому участку. А по этому участку, где копали гранаду, я не доработала. Почему? А потому что зарезав мускусного качура. Я думала, что я піду его там подготовлю, стушу и выйду вечером. Ще я тут дороблю цю роботу, що тут би казать пустяки. От. Ну, вечером, поки вправився, вийшов на огород, то я тільки вспіла отам крайню межу, отам просапати, убрати кукурузу, там прочистити і обсапати отут, де малина. І все, і вже стемніло, ребята, раніше починає темніти, і я не вспіла. Ну, якби по цьому участку я не огорчаюсь, ну, якби це не настільки важніше, чим було викопати картошку. От, пускай вже вона так буде влажна, потім по влажній десь дня три побачимо, наскільки влажний цей ґрунт. От, то я тоді вже кину сидерати без такого стресу, без нервотрепки. Ну, зараз і підемо подивимося, наскільки промокає цей ґрунт. Я не взяла ні сапи, нічого. В общем, от так, як я є в галошах. От так. Ну, от бачите, і такий тихенький дощик іде. От так. Там сухенько, а зверху мокро. Ну, так, як це все іде на вечір, то до завтрашнього утра оця влажність поверхностна соєдинилась із тою влажністю, яка є в ґрунті, і вона завтра, от я прийду на цьому місці, буду порпати, буде все повністю мокре. Буде все повністю мокре. Ну, я довольна, що я картофель достала. Він хоча б не в землі, тому що він раз набрався води, старий раз він прям опився, цей картофель води, опився. А якщо це третій раз, так що сьогодні вже такі діла. Так, завтра складу в ящики і покажу, ще дополнительно дам інформацію по картофелю, як я його буду хранити. От так, ребяточки, дощик нам теж нужен. Як би казати, растінням він важніше. Погода, ти її тут не переробиш. Все, що вона робиться, погода, все правильно. Ну, я ще тут утром задержалася. У мене тут росла кукуруза. Кукуруза росла. І отут я три відра свіжого пам'ята бубулькнула, відсняла відео вам подивитися, куди дівати свіжий навоз. Оце воно все тут. І кукуруза. Кукурузу я вже скормила гусям, качани зварила собі. Це біла качана кукуруза. Щас позаганяю вже вас. Альбіончик наче цвісти. Мені ж ти не нужен, щоб ти мені цвів. Це ремсорт, він роде. Безконечно. І буквально недавно я його сюди пересадила. Він уже цвітоносики свої пускає. А мені цвіти не треба. І клубніка мені ця не треба, тому що в мене клубніки у морозилці повно. І треба, щоб ці кусти дали більше розеток. О, бачите, ну, от кожен куст з цвіточком. А тут уже то, що я робила перевалку і показувала, отам один куст був, я сорвала і з'їла клубніку, а це вторий куст. Бачите, я його тільки перевалку зробила
И вот він з цвітом, він уже дає ягоду. А если б сюда ще, ребята, подкормочку для цієї клубнички, вот, если дать подкормочку, то и, конечно, и направление на ягоду, то и размер ягоды был больше, и на... Ой! Ай-яй-яй, и на кисти было больше. И на кисти было больше. Сорт клубнички Альбион. Сорт клубнички Альбион. Ой, як наче ранньої весною такий вкус. А все равно з куста вкусніє. Вкусніє, ніж з морозилки. Спасибо. Спасибо. И малина наша. И малина тут рядышком. Капли падают дождя на камеру. Тут бы он не замочился, цей телефон. Потому что один в перепелином бульоне утопила, а другой на видео. А малина совсем другий вкус. А малинка совсем другий вкус. Ця малина, що родить, я говорила, 4 рази на сезон. Зараз я вам приподніму цю кість. Ну, вже її, ребята, треба підкармлювати, щоб воно все було. От дивіться, бачите? От вона починає родити. І от по неї бубочки, бубочки, бубочки. Це все от на одному стволі. Тут не 2, не 3, не 10. От, показую. Якраз те время, коли от знімати саму малину. От, бачите? Оце вона буде дуже-дуже довго плодоносить. Кому треба така малина, 25 гривень кустик. 25 гривень кустик. Локація Первомайськ, Ніколаївська область. Заказуйте малину. І будете собі мати урожай. Це будемо говорити второй урожай із молодих зелених веток. Із молодих зелених веток. Все, я уходю. Всім спасибо за внимание. І от так, ребята, після такої спекотищі, по-моєму, дня 4 була вона, що в домі, у мене в домі 30 градусів ночі було. А днем це вообще яка жаріща була. Отака спекотища, що все горіло. Пройшло 4 дня. І на даний момент 8 августа 2023 года. І пройшло время. І от тобі, пожалуйста, резко падає температура. І пішов дощ. І гергінка як зацвіла наша красива. Всего вам доброго. Видите, який топінамбур рясний. Ай, не в року який. Топінамбур. А я його вже убирала. Ой, я тут ще й кабаки свої потолочу. Вот так стану. Тут в мене була компостна куча, і в мене було повно топінамбура. Я його почти що весь викопала. І там залишилися картоплини. Ну, вони вже пішли, пішли, пішли. А так як почалася жара, я думаю, пускай буде притінок. Тут в мене і клубніка, от там же ж і альбіон клубніка. І тут і тиква, і огурці, і дині, і перець, і все, і помідори, і все на світі. А вона, дивіться, як собі роздолює, який топінамбур взяв. Топінамбур – це земляна груша. От якщо суп я варю, я додаю
половину картофеля, половину топинамбура. Перестань! Что там такое? Все, ребята, всего вам доброго. Хороших вам настроений. Видите, какая прекрасная погода. Конечно, много не успела доделать. Если бы я тут жила на огороде, конечно, я бы все успевала робить. Все бы успевала робить. А так не все успеваешь.